Понад 10 тонн російських боєприпасів та зенітна установка. Працівники Державного бюро розслідувань знайшли чергову схованку з ворожою зброєю на визволеній території Харківщини. Схрон обладнали у лісосмузі на території Великобурлуцького району. У схованці були протитанкові гранати, різноманітні міни, гранатомети, осколково-фугасні заряди, ящики з набоями різного калібру, касетні боєприпаси. Крім того, рашисти залишили в лісосмузі ще й протитанкову керовану ракету та зенітну установку ЗУ-23. За оперативною інформацією, зброя належала мотострілецькому полку 11-го армійського корпусу берегових військ РФ. Всю зброю ДБР вилучило та готує для передачі одній з бригад Збройних сил України. До тимчасово окупованого Мелітополя завезли шпигунів. Повідомив про це міський голова Іван Федоров. Каже, до міста прибули шпигуни від російської ФСБ. Їхнє завдання – вишукувати патріотично налаштованих громадян. Також Федоров закликав жителів міста бути обачними. Українські силовики рятують не лише людей, а й птахів. Одеські патрульні на Херсонщині знайшли покинуте совенятко. Воно сиділо просто на дорозі, а літати ще не вміло. Тому копи вирішили доправити пташеня до Одеси і там передали у місцевий зоопарк. Як зараз почувається совеня, якого назвали рядовий мавік, розкаже Ольга Дунська. У нього там повний желудок. Пузо таке. Працівник зоопарку підгодовує нового вихованця – вухати совеня. До звіринцю його передали одеські патрульні. Маля знайшли під час відрядження в Херсоні. Сиділо просто на дорозі. Там постійні обстріли, наші патрульні дуже налякалися. Ніде не було великої сови, патрульні обстежили територію, ніде не знайшли. Але ж шкода було, воно маленьке і посеред проїжджої частини. Посадили в коробку, вони йому зробили всю необхідну вентиляцію, вони попрохали водія маршрутного транспортного засобу, щоб його в цілісті і сохранності доправили до Одеси. Патрульні назвали совеня рядовим мавіком на честь дрона, що допомагає нищити росіян. У зоопарку встановили приблизний вік вухатого – кілька тижнів. В доброму стані прийшов і зразу почав їсти. І взагалі він повезло, що він такий по характеру не дикий. Це дуже, я дуже здивований, тому що оця пташка, дивись, це дикар. Дикар – це він, а це ні, а це його такий. У день мавік намагається стрибати з гілки на гілку, а ввечері його годують. У раціоні 140 грамів щурів. Такі, знаєте, крила. Не зовсім ще звичайні, трошки маленькі. Мавік поступово вчиться літати, поки що у вольєрі. За кілька тижнів тільки не зможе самостійно безпечно пересуватися. Тимчасові опікуни планують випустити совеня на волю. Довго утримувати мавіка в зоопарку не планують, інакше він звикне до людей та не зможе самостійно полювати. Аналогічна історія із сусідом по вольєру. Самотнє совеня знайшли небайдужі одесити в полі. А зараз гніздовий період і для якихось видів він вже закінчується. Багато зльотків, які ще не навчилися літати. І є багато пташенят, які з різних там якихось причин випадають з гнізд і не завжди вдається їх повернути, то нам приносять у такі періоди, буває там до 10 птахів на день. Приносять і сорок, і ворон, вже почали приносити серпокрильців багато. Будуть приносити ще і там і мартини, і качок навіть різних видів. Працівники зоопарку радять не чіпати самотніх пташенят, якщо ті сидять на деревах, у кущах чи в безпечних місцях. Ймовірно, батьки пернатих полетіли на полювання та ввечері повернуться годувати малечу. Інша ж справа, якщо поблизу інші тварини – діти чи, наприклад, автодорога. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. В часі новин на цьому вся інформація, але ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повертаємось до марафону і будемо з вами говорити з нашими гостями про те, чи почалася вже на Росії гражданська війна, чи ще треба трошки почекати. Ми завжди
завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Спілкування жінками – це мій коник. Який? Золотий. Золотий коник. Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600. 0800 200 600. Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Незламна країна, незламні українці, триває наш марафон, і в цій його частині будемо трошки з вами шукати ознаки гражданської війни, той самої на території Російської Федерації, і також аналізувати останні новини з приводу цих документів про Іран і інших заяв. З нами Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express. Олеже, вітаю. Доброго дня, дякую за запрошення. Олеже, перше, ми ж шукаємо ознаки гражданської війни на Російській Федерації. Сподіваємося, що те, що там відбувається, це вже воно і є. Відбувається вже скільки? Майже тиждень оцей от останній рейд російських добровольців Щебекіно, Щемякіно, чи як його там ще називають. А реакції центральної влади досі немає ніякої. Там відбувається тільки губернатор і теж, якось не дуже переконливо. Їм просто центральній владі Російської Федерації це Щебекіно Кіно не шкода. Вони просто головна стратегія Кремля на протязі всієї повномасштабного вторгнення, це те, що війна десь там.
Вона далеко десь, тобто вона не в РФ, вона взагалі там дуже далеко. Головна задача Кремля – це не допустити війну на територію Російської Федерації, не допустити до домівок. Це головна задача. І коли прилітають дрони на стратегічне підприємство,